Поліна – учениця 11 класу. На Хмельниччину приїхала із Запоріжжя. Її історія у Соколі почалася рік тому. Мені хочеться разом гуртом з іншими учнями, з іншими українцями, перш за все, і, ну, тобто такими, які мають національні якісь, національне бачення, як повинна виглядати Україна в майбутньому. Мені хочеться гуртом щось змінювати. Андрій Куріпка із міста Чорноморськ Одеської області до Соколу долучився ще пізніше, лише у червні. Хлопця приваблюють традиції організації. Коли їжджу до родичів на Закарпаття на свята, а потім повертаюся сюди, тобто додому, і я відчуваю себе наче у іншій країні, тому що у нас не шанують так традиції, як повинні шанувати. І тому я хочу хоч колись іноді виїжджати, шанувати ті традиції, ці звичаї. Свій зліт «Сокіл» проводить на базі оздоровчого табору «Чайка» у селі Головчинці Летичівського району. Насичена та цікава програма чекає на учасників всеукраїнського зльоту впродовж 5 днів. Це і прийняття присяги новоприбулих соколів. Ми створюємо самоврядну учнівську організацію, яка буде сама самоврядувати віком від 14 до 24 років. Тобто наші соколи, які в цьому році випустяться зі школи, стаючи студентами, вони під час проводів соколиних 1 червня дають клятву, що вони будуть опікуватися надалі і будуть брати участь у молодіжній, у цій нашій учнівській організації «Сокол», брати участь і опікуватися дружиною «Сокола». А також запалювання святкової ватри, розгортання куренів, цікаві екскурсії та дискусії. Ми маємо дискусію, диспут на тему, що таке «Сокіл», філософія «Соколу», що таке лідерство, як лідерів обирати, як формувати дружини. Крім цього, у нас є зранку обов'язковий ритуал, який у нас на проспекті описаний, який ми строго дотримуємося, виконуємо обов'язкові пісні 5 і обов'язково слова виголошуємо. У програмі таборування «Соколу» – гала-концерт фестивалю, конкурсу «Соколині зорі» та конкурсу «Перлина Поділля». Дарина Денисенко, Віктор Кривий із Летичівського району для інформаційного випуску.